На Тернопільщині цього року планують відремонтувати сім будинків культури за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Об'єкти обирали за спеціальним конкурсом. Проводитимуть капітальний та частковий ремонт у закладах культури краю на 8 мільйонів 725 тисяч гривень. Крім коштів Державного фонду регіонального розвитку, будуть залучати фінанси місцевих бюджетів та спонсорів. Має бути обов'язково проектна документація. Кошторис має бути на початок конкурсу цього року. Перерахунок має бути на рік, коли проводиться конкурс, і має бути гарантія співфінансування не менше 10%. Отже, якщо 3 мільйони коштує, наприклад, проект, то 300 тисяч має знайти чи громада, чи сільська рада, чи районний бюджет, це байдуже, хто там знайде ці кошти, але гарантія має бути не менше 10%. Чому Чому не менше, тому що в оцінюванні комісія теж звертає увагу і перевагу дає тим, хто знайде можливість співфінансування більшої суми аніж 10%.